У північній частині штату Нью-Йорк морози саме час урожаю. Тут збирають заморожений виноград для крижаного вина. Його слід чавити тільки тоді, коли сік у винограді одразу замерзне. Це більш солодкий, густий і концентрований сік. Якщо чавити заморожені ягоди, отримаємо неймовірно інтенсивний насичений смак соку, втім, невелику кількість. Крижане вино дуже популярне в Німеччині, але в Сполучених Штатах усього кілька виноградників беруться за роботу взимку. Усе тому, що вирощувати виноград під крижане вино ризикований бізнес. Виноград, що залишили на гілках після збору врожаю, восени часто з'їдають олені та птахи. Але якщо цього не станеться і погода буде хороша, то зиск буде немалий. За пляшку крижаного вина правлять близько 30 доларів. Це набагато дорожче ніж інші місцеві вина звісно, вони продають крижане вино протягом року, але під час свят воно дійсно стає хітом продажів. Новий урожай виноградників зібрали майже на місяць пізніше, ніж зазвичай, через аномально теплу погоду взимку. Але цьогоріч крижаного винограду вистачить на всіх бажаючих спробувати смак цього особливого напою.